Державне підприємство Криворізька теплоцентраль є одним з найбільших і найстаріших підприємств не тільки у нашому місті, а й в Україні. Наразі воно забезпечує тепловою енергією понад 50% житлового фонду кривого Рогу, опалює близько 6 мільйонів квадратних метрів житлових приміщень та забезпечує гарячим водопостачанням більше 222 тисяч городян і понад тисячу підприємств організацій та установ. При цьому підприємство генерує більше 1400 гігакалорій на годину. Такий енергетичний велетень з метою мінімізації своїх витрат нині активно працює в напрямку збереження теплової енергії, зокрема, знижує втрати тепла на своїх мережах. На сегодняшний день задача стоит чёткая и ясная, что заменить как можно, как можно больше магистралей, потому что за протяжении 15, 10, 20 лет они пришли практически 70-80% негодность. Поэтому необходимость такая назрела, и её руководство поставило задачи как можно больше, больше поменять. Больше внимания уделяется энергосбережению, а это утепление, термоизоляция, теплотрасс и в основном это воздушки, горячей воды. На сегодняшний день уже более 7 километров у нас теплотрасс изолировано. Изолировано, я думаю, что качественно. Люди, которые живут рядом, смотрят, что работы предприятия ведет. Серед стратегічних завдань на більш віддалений період каже Сергій Гуль перенесення джерел теплогенерації ближче до споживачів. З реалізації цих планів буде покращуватися економіка підприємства і головне якість послуг, що їх надає теплоцентраль.